Трошки знали фрагменты? Я не знаю. Жарко. Повністю. Да. А співати? І співаю. Да, заспіваю тобі. Так оце б тоді, може я там, як мені позвоню, так порекомендую. Я з приємністю приїхав. Чи ти вигласять? Хай би це Богуславі. 16-го. Я то повинен би купити. Я в тому, що так себе почуваю якось, що мені туди поїхати. Сюди прийшлють автобус до музичного товариства. Це мені з музичного товариства дзвонили. І туди, і назад, це мені не хватить сили. Туди 2,5 години, і назад двічі там треба співати, і голоси взагалі мене не вистачить. Да. Ну там, а в Жарках видавав Аврамовича. Тиск високий, це саме зараз, йому теж не доведеться їхати. Так що я не знаю, хто там. А це із їхнього райкома, із Богуславського. Значить, запросили музичні товариства, щоб прислали бандуристів. Такі бандуристи, вони Баштана, що він там, чи там когось іншого, Назарєта, я не буду, що там не співав. А цих самих більш-менш якоїсь міри народне. Да, ну я ще так сказав, що якщо більш-менш нічого буде спочуватися, так я можу і приїду. А якщо ні, то вряд ні. А мені ж це 84 рік пішов вже. Ну, ви 5 мая. Ви не виглядаєте настільки. Да. У мене бабуся зараз живе з нами. Що? 80... Бабця, бабуся моя. Має 85, ну то вона не рушиться, вона ходити вже не може. 85, так, ми скоро підходимо до того. І привіт взагалі. Добре. Зараз попробую. Я її не пам'ятаю, коли співав. Ти вже співаєш так на народній мотиві? Чи? Менш-більш на народному мотиві. Так, я вивчив її від... Це Кравченка. За Кравченка. Слова Кравченка, а музика? Музика то Кравченка від свого колеса. І там то, слова то можна його взяти. От, а музика то не зовсім підходить. А ти попробуй її виправити. Попробуємо. Там зовсім нема нічого хитрого, там чуть-чуть тільки. Я зараз тебе не співаю. Так, яка там у тебе пригра до цього, до Марусі? Є якась? Дуже така примітивна. Ну, ладно. Чорному морі
не наказувала нікого. Там стояла темниця кам'янам, а у тій темниці 700 козаків і підних невольників пробувало. Довгі довго світу, тій правдного сонця, вже ніколи не видало. Маруся покійна богуславка прибувала, на через залізний ворота до козаків підних невольників гупала. Козаки, бідні невольнички, вгадайте, який сьогодні день в нашій землі християнській. А козаки, бідні невольнички, те зачували. Вінку бранку Марусі попільну Богуславку поголосу, бо до неї слова не промовляв. Гей, вінку бранку Маруся попільну Богуславку, як же ми можемо знати, який сьогодні день у нашій землі християнській, як не витриться тривожність, як у свій темниці пробуває, там і думу і світу, і праведного сонця зовсім ніколи не видає. Комаруся, попільна Богуславку,
подайте собі щастя, довіки лишала. Як і нам про святини поринити нагадала. Дивка Бранка, Маруся попівня, Богослав Кетеза Чолай, і козаки, бідні племонники, слава Богу. Ей, козаки, бідні і невольнички, молайте ж у мене, не проклинайте, бо я на те вам про святий день провели нагадав. Як буде завтра наш пан турецький до мечеті об'їжджати, то буде мені ключі від вашої півниці доручати, а я буду до вас прибувати. І усіх вас бідних невольників із темниці висла. Турецький до мечеті об'їжджати, старівці, бранці, Марусю попівні, Богуславці, ключі об темниці довіряти. Ходівка, бранка, Марусю попівня, Богуславці до темниці прибувала, залізні ворота помикала. І усіх козаків, бідних невольників, із темниці не пускав. І усіх козаків, бідних невольників, із темниці не пускав. Їх словами промовляла, сльозам мика. Ви, козаки, бідні і невольнички, з праздничком я вас поздоровляю. Щастя, долі вам бажаю, добре ж ви собі дбайте. Та скоріше в города християнські тікайте. Тільки прошу я вас, мого рідного, на Гуслава доминайте. До моїх, до отця, до неньки завітайте, поклонню передайте. Так мене їм знати давайте, що нехай вони стоїть, як і в маєтки ми бувають. І мене з турецької неволі не випускають. А я вже тут потречу вас, а у зірвей вас ради розкішу турецьку. Ради знаком стане щасним,
Боже, Боже, народу царському, миру християнському, і вам, усім головам слухавшим, от сьогодні всім на здоров'я, щасливе літа до кінця. Так народу царському вже не кажу. Народу радянському, миру християнському, то не можна казати. Я вибачаюся, я вийду, може, там десь оце нашукаємо. Я думала, що воно тут зайшло. Тут якраз... Я зараз тут. Ти розумав? Напільника? Да. Так, якраз у мене є. От того... От... Хочу. Трошки... Підчіпляє. Підчіпляє. А, знаєте, це кінцівка. Кінцівка до цієї думи. Чи? Ви говорите. Чиє? А цієї думи. Руси Богославки. І а це деякі... Славословія? Так. Так що? Ну це не обов'язково. От вона і до Марусі Богославки. Вона і до інших дум. Вона і до інших дум. Там трошки, там трошки інакше, там чуточку у Олексія Поповича. Де у нас списка була ваших дум? Все мав записано все? Да, я так пам'ятаю, ось у нас. Кудок оце поспіваю, як небо там буде. Добре, і що? Це тільки треба буде, як вони погодяться, чи можуть побояться іностранці. Ну, там Товариство Україна можна питати. Не думаю, що треба боятися там, знаєте. Ох, так є така у нас вже дурниця, тільки, що просто вже бояться саме себе. Добре, піда з людьми зараз сьогодні. Значить, тут так робить. Береш акорд, звичайний. Тоді кидаєш оці тільки два пальці сюди. Ага. Знову заграйте, будь ласка. Попробую я. Тоді. Попробую. Ось це для веселих годиться. І такі. Значить, береш акорд звичайний, той групповий. Акордом включаю. От так, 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 так. Перша половинка виходить. Угу. Так не перевікає, як сад. От бачиш, кажеш, що все рівно. Угу. А цей палець у тебе туди завжди ділиться на ці акорди. Угу. Ну я її не вживаю. Не вживаю. Угу. Бачиш? Він в мене де був, там і остався. А не сюди йому не потрібно ділитися. Значить, тут квінта і октава верхня. А тут добре сюди перейти, щоб перебирати. Зараз заграю я. Таран-таран-тан-тан. Ну так, хорошо. Я все запишу.
Саву чалу зміє співати. Тепер, коли Ісус не йде, то... Саву чалу. Зараз ми гадаємо. Це пісня історична про Саву чалу. Був такий Сава чалу, там Ігнат Голий. А колись її читали, думаю, а вона зовсім... Там вона так, як думав, зміст і такий. От. А форма її так, це музикальна, зовсім, думаю, не носиться. Зараз згадаю. Ти виключи. Я тобі ще включу. Ну. Зграйте, будь ласка, знову, я запишу краще. Так. І співає. Оце кінцівку теж треба включити. Ось куплета, оці кінчатки. І в деяких і других піснях можуть так, як переглучу. Ну, наприклад, оце. До її, до цієї перегру. Тобто перегру підставить деяку. І до дум. От. Оці хвости треба вміти заграти. Доводити до того. До кінця, так. Як і значить там язиком, то есть это голосом не закінчити, а кончаєш уже. Вот. Вот это все треба тоже категорично ты и вот вот он только симбасом. Так, не вовремя, правда, не хочу. Ще раз. Значить так. Так, зразу береш. Так, так привикає не тільки там, сюди. Сандо вже з оцим баском, і це акорд. Верхній, це буде нижній акорд. Значить, починає з нижнього. Кончаєш верхній.
І ліса до тебе одночасно і заходом посидить. Значить, так іще раз. Від супригу можна й до пісень здобув. Я. Верхній басок. Довго дуже так писати починаєш. Діло практикою робиться. Чи ви давно почали? Коли ви почали? Коли ви почали робити? На бандері. Половину роки, мабуть, 16. І вас були добрі вчителі? Ще вчителі? Кого? Ні, тут вчителі такі тоді. У мене так спеціально вчителя не було. Як я вчився у Харкові, у художній училищі. Чотири так там я захопився цією справою. А тоді там були якраз такі бандуристи. Левченко, там Чернадьків, Шаренко, там бандуристів старосвітських, Пасюга. Там того трошки, там всього. Вийшли Левченко. Це той застарілий сюди, там вони собирались. Там остатки речі. Основи так засвоїли, там і сам по собі. Не спеши, так ти спирав так, не поспішаючи, а тоді вже спирав, взагалі, якщо будеш вчити, як ти спирав так, повільно, щоб не поспішаючи, тоді поспокову, прискорюємо, саме поспішаємо, не треба спішити. Ти швидко то його робиш, десяти, але не треба дуже швидко. Тільки одночасно там треба і за котом з верхнім. Зупиняєшся на першому зиці, там-тарам, а треба тарам. Вільніше? Не знаю, це так. Говориться, а він так знає, що тут вона у нього літає. Це так вона зразу так не робиться, вона це так поступово. А тоді починає співати. Ой, в неділю барс, табарко, барсо, ранку. Такої нема у неділі, а всегда, ой, в святую неділеньку, неділя святая. Ой, в святую неділеньку, табарсо, ранку, ранку. І тото на орли чорнокрильці. Ні-ні, що ж ти рано почав тягнути? Це там конці тільки протягнуть. І тото на орли чорнокрильці завне потали. Давай ще. Орли чорнокрильці заклекотали. Ой, сюди дотягуй. Як тобі біг, тоді зразу на гутого. Зразу на нас. Як тобі біг, як тобі біг, невольники. У тяжкі турецькі катори, у тяжкі турецькі неволі, заплакали. Заплакали. Цього не треба, ти просто так дотягуєш до того, до ради, в основі. О,
вони плакали, знову начинаючи не звонити, вони плакали, гірко ридали.